до нашої студії вже з ось таким обладнанням, дійсно скаутським. Ось ви бачите, як ми сидимо. Завітали Тетяна Похитун, член Національної ради Національної організації скаутів України, міжнародний секретар Миколаївського обласного осередку. І також Ростислав Клімєнтів, скаут-лідер Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Національної організації скаутів України. Доброго ранку, доброго. Вітаю вас у нашій студії. Ось так мене вже і посадили. Ви не думайте, дивани наші не вкрали, просто ми вирішили так от повністю погрузитися в таку атмосферу скаутів, бо я думаю, більшість часу ви саме проводите так біля намету, на карматику, так сидимо. Ну, тільки не вистачає нам вогнища і зефірчиків, так? Це наші звичні облаштунки. Угу. Ну, давайте трошки спочатку нагадаємо все ж нашим глядачам, хто такі скаути, чим вони займаються. Ну, скаути – це, по-перше, люди, які прагнуть зробити світ кращим, тому що наш світ зараз такий, і скаути – це ті люди, які, ну, щось роблять таке, щоб всім людям було приємно і тим самим хочуть змінити докорінно цей світ. Як ви зауважили вже правильно, що багатьох хто думає з всіх гостей, що скаути – це ті люди, напевно, туристи. Але насправді Це не так. Звичайно, є один напрям такий, який ну, туристичний, ми сидимо біля вогнища з палатками, з наметами, з карематами і так далі. Але насправді ми розвиваємося в усіх сферах. Це також є сфери, наприклад, якщо людина вміє хорошо співати, то також може вступити до скаутського руху і так далі, і далі. Слухайте, ну давайте от вмію співати. Давайте більше якостей, які ми мають володіти якісь молоді люди, які хочуть приєднатися до скаутського. Ну, насамперед, головною такою якістю є це чесність, тому що саме і в законі скаутському прописані, що скаут повинен бути чесним, також ввічливим. І насамперед, звичайно, це мужнім та сміливим, тому що саме мужність і сміливість це є проявом сильної людини, і саме скаут повинен бути сильною людиною. А також відповідальним, тому що скаут повинен бути відповідальним перед собою, перед державою та перед Богом. Ось так, запам'ятали? Добре, звідки пішов взагалі оцей скаутський рух? І як він коли зародився в нашій Україні? Ой, скаутський рух до нас зайшов аж з Великобританії, уявіть собі. І рік заснування скаутського руху – це ще 1907 рік. Заснував лорд Баден-Пауел. Спочатку скаутський рух – це був лише для хлопчиків, але вже потім урівняли права і хлопчиків, і дівчат. Але хочу зауважити, що в деяких країнах все ж таки залишається, наприклад, для дівчат. Натомість в нашій Україні скаутський рух поширюється як для дівчат, так і для хлопців. В Україні саме скаутська організація, Національна організація скаутів України була заснована ще в 2007 році. Тобто уявіть, який проміжок часу прийшов. Але скаути, звичайно, до 2007 року також були в Україні і зараз є. І в Миколаївській області хочу зауважити, що найбільше скаутів серед України. Супер, так. У 2008 році наша Національна організація скаутів України війшла до Всеукраїнської організації скаутів. Скаутського руху. Тому скаутів знають у всьому світі. І коли ми подорожуємо країнами не тільки Європи, а і іншими країнами, так ми були в Азії, то завжди з нами вітаються, нас пізнають на вулиці, так, і це приємно, це дуже приємно. Мені здається, пізнають і також по вашому зовнішньому вигляду, бо звичайно, дуже крутий, тому що, такий. Да. Так. Сьогодні, наприклад, вранці їхав в маршрутці, всі так дивляться, хто це, що це. Тому що, ну, дуже... Привертає увагу. Да, привертає дуже красиво, коли йде людина в якійсь формі, такі незвичайні. Думаю, що... А трохи розкажіть про ваші значки, бо наскільки я знаю, от, ну, навіть з фільмів більше, да, от, про скаутів, це такі енерджайзери, які постійно щось роблять, щоб заробити значок, там, комусь допомагають. От розкажіть. Так, да, насправді у нас є офіційні нашивочки наші, це ті, які означають, наприклад, до якої організації ми належимо, тобто Національна організація скаутів України. Ми бачимо лілію, лілія – це є емблема скаутського руху, ми бачимо прапор України, тобто це означає, що ми в Україні, і ми бачимо нашивочку Миколаївський обласний осередок, тобто це означає, що ми належимо до Миколаївського обласного осередку. Регіональна наша. Регіональна. І що ми бачимо на лівій стороні, тобто це ті мої зароблені особисті здобутки, які я собі можу нашити. Тобто, ось ви бачите, в Тетяни Андріївни також їх дуже більше, тому що відповідно більше. Ну, більше програм, в яких брали участь, так. Але є скаути, яких навіть нашивки просто лежать на полиці. Я коли запитую, чому вони в тебе лежать, він каже, так, тому що в мене немає часу їх просто нашити. Я думаю, що у Ростислава їх більше. Просто.
просто як хлопці, немає часу, або він просто просто самі основні хочеться нашити, ті, які вже такі, які, ну, тобто, ну, наскільки я знаю, буває стільки нашивок у цих, що вже інколи збирають ціле, ну, вже нема просто місця на рубашці. Звичайно, інколи доводиться змінювати, так? Уже старі складаєш на полицю, так, а нові починаєш пришивати. Ми навіть бачили, коли французькі скаути, вони нашивають уже навіть на спині. Тобто, це так, це дуже було цікаво та, ну, новизною для нас, що можна нашивати нашивки, так, на спині. Ну, як ти варіант. Скаут, в чому твої заслуги, що ти зробив? Повернувся спиною, показав і пішов ось далі. Добре, ну дивіться, ми зараз сидимо ось на карматку, да? От розкажіть трошки от про те, як це, от ви збираєтесь в походи ж, бувають таке, от що з собою варто брати, можливо, якісь лайфхаки, що завжди треба мати з собою, без чого не пройде там похід, от в такому плані. Ну от я просто дивлюся, що ця палатка вже з походу, так, от тільки-тільки. Так, вона неодноразово була в поході, і ми маємо також інше спорядження, так, ми сидимо на карматі, у нас є похідний наш рюкзак, також є ось наш спальний мішок, також. Ну, є багато дуже лайфхаків, але ми їх всіх не будемо вам розповідати, тому що вступайте до нашої організації, також до нашого осередку, і ми розкажемо, як правильно збиратися в похід, що потрібно брати в першу чергу, та як використовувати це, щоб мати вигоду, так, та, ну, як ви сказали, лайфхак. Слухайте, як до вас потрапити? Чи, можливо, якийсь треба касинг пройти, можливо, що зробити, ну, розказуйте. Ну, звичайно, у нас не такі якісь там шоу, до нас без кастингу можна потрапити дуже легко. Наприклад, ось існують курси, які проходять кожного тижня в середу, і на наступну середу ми обов'язково всіх запрошуємо о 17-й годині в Миколаївському будівельному коледжі скаут-лідерів, де підготують, тобто нададуть інформацію про скаутський рух. Також, якщо ви, у вас немає часу прийти на курси, ми запрошуємо вас вступити в, тобто, зареєструватися в Фейсбуці, знайти нас група скаути Миколаївської області, і там задати питання, як вступити і що далі, і вам обов'язково відповідять, і ви обов'язково вступите до скаутського групу. Так, ви запам'ятали, куди йти і що питати. А розкажіть взагалі, от, ну, от я думаю, зараз всі захочуть там йти, або ще думають, чим займаються миколаївські скаути, що, як живуть вони, які, можливо, заходи відбуваються, от, окрім зустрічей, можливо, з майбутніми скаутами, розказують. Насправді в Україні дуже, да, в Національній організації України дуже багато програм, в яких беруть участь наші скаути. Я маю на увазі не тільки миколаївські скаути, так, а скаути з усієї України. Але в Миколаєві також існує ряд програм, так, ряд заходів, які також пропонують активний відпочинок. Уже таким улюбленим місцем, куди звикли виїжджати скаути, так, на кемпінг, це місце, це таке живописне місце, яке знаходиться 30 кілометрів від міста Миколаєва. Це село Петрова-Солониха. Там знаходиться спортивно-розважальний центр «Істоки». Ми там розставляємо в намети, так, робимо кемпінг. Інколи ми робимо виїжджаємо просто на день, інколи залишаємося на ніч, на дві ночі, ночуємо, так, розводимо багаття, співаємо пісні біля багаття. На жаль, ми тут не можемо багаття розпалити. Це дуже романтично, це дуже так, ну, по-душевному, так. І це зближає, так, коли ми сидимо в тісному колі, розмовляємо, спілкуємося, співаємо. І це не тільки тому, що в день у нас активний відпочинок, а ввечері ми вже просто, так сказати, відпочиваємо, це у нас духовний розвиток. Слухати, цікаво, я б теж. Тому ми запрошуємо всіх відвідати наш спортивний розвиток. Треба якось поїхати, так, напевне, із вами. Це ж дуже цікаво, як ми на мене. Ми запрошуємо, ми будемо дуже раді вас бачити. Тільки треба готовим бути на вулиці ночувати, так, у палаці. Це страшно чи ні? Палаці? Та ні, це не страшно. Ми можемо вам провести майстер-клас з ночування. А ви вмієте розкладати намет? Напевне, ні. Ну, я думаю, потім майстер-клас якось пройдемо, я навчуся. Так, треба ще одна причина, так, ще, щоб відвідати цей центр, так, наш «Істоки», і, ну, поринути цей в скаутинг.
нашу атмосферу. Як цікаво, я думаю, варто приєднуватися. Давайте ще декілька слів. От, що воно таке бути скаутами для вас? От, і на що вступати до вас? От, на що бути скаутами? От, що воно дає для майбутнього? Ну, що вона дає для майбутнього? Що я хочу сказати, зараз ми бачимо, яка в нас активна молодь, і ця активність спрямована зовсім негативний бік. Тобто ми бачимо, як зараз діти, підлітки всі курять, вживають алкоголь. А ось, наприклад, скаутський рух, я вступив в скаутський рух, тобто в мене навіть немає часу, щоб купити там, наприклад, ту пачку сигарет чи ще щось. Тому що постійно якісь заходи, постійно кудись потрібно йти, постійно потрібно щось робити, тобто змінювати наш світ. І зовсім немає такого. І, по-перше, це здоровий образ нашого з вами життя. І тому що мені дає це для майбутнього? Насамперед, це мені дає те, що відбувається самореалізація мене як людини в цьому суспільстві і так далі. Тому я всіх закликаю, вступайте до скаутського руху, ми будемо раді вас там бачити. Ну все, ви тепер знаєте, я думаю, багато мотивації до того, що і от відпочинок такий буде активний, і будете свої ідеї втілювати, бо я думаю, у нашої молоді завжди ідей багато, але немає як можливості їх втілювати. Так от вам дають спосіб просто втілити свої ідеї. Дякую вам, що завітали. Ми ще забули сказати, так, що у кожного скаута, так, у кожної організації, осередку є свої традиції. Так. І в Миколаївську обласну осередку також є своя гарна традиція закінчувати скаутський рік. А закінчувати ми звикли таборуванням. Тобто ми виїжджаємо табором і організовуємо такий активний відпочинок для дітей. Тому ми запрошуємо усіх дітей Миколаєва та Миколаївської області приїжджати, я вже згадувала, в спортивно-розважальний центр «Істоки», там буде проходити у нас таборування. Цього року тематика «На краю світу» буде у нас. Так, кожен день буде тематичний день, щось новеньке, щось цікаве. Тому ми запрошуємо усіх. Також ви можете знайти нас у соціальних мережах або по телефону 71 51 98. Все, запам'ятали, думаю, цікаво теж долучитися до цього, особливо з дитячого віку вже до вас приєднуватися. Думаю, дітям то взагалі така просто насолода, такий відпочинок, то і якісь розваги, це набагато актуальніше, ніж просто сидіти вдома за комп'ютером. Дякую вам, що завітали. Я нагадую, Тетяна Похитун, член Національної ради Національної організації скаутів України, міжнародний секретар Миколаївського обласного осередку, та Ростислав Клімєнтів, скаут-лідер Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Національної організації скаутів України. Дякую, що завітали, посиділа я з вами, відпочила.